Ввечері 7 березня в гуртожитку Ужгородського торговельно-економічного коледжу мешканці відчули запах диму. Як виявилося, на 6-му поверсі будівлі, де проживають студенти вузу, спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав, чого не скажеш про саму будівлю. 7 березня о 10-й, близько 10-ї години сталася пожежа на 6-му поверсі, де проживають студенти. А поки що нам не повідомили причину пожежі, але думаю, що це якісь невимкнуті прилади, скоріш за все. Пошкоджено, як ми бачимо, дах, пошкоджено 6-й поверх майже повністю і частково 5-й поверх, де проживають наші мешканці. Цього часу минув вже тиждень, однак дах таки залишається пошкодженим. Як пояснюють мешканці, гуртожиток знаходиться на балансі коледжу. Тому брати ініціативу у свої руки щодо пошкодженого даху вони не можуть. Самі ж власники не поспішають ліквідовувати наслідки пожежі. Мешканцям власними зусиллями вдалося домогтись покрити тимчасовою плівкою пошкоджені місця. Окрім тимчасової споруди, натягнутої плівки ніяких більше мір не приймалося. Навіть те, що там є згоріло, ніхто не перебирає. Ніяким чином не виправляє ситуацію, яка сталася. Наслідки пожежі особливо відчутні в квартирах на 5-му поверсі, в яких ще досі мокрі стелі, стіни та підлога. Опади, які мали місце цими днями, також даються в знаки. Як розповідають мешканці, вода була скрізь та навіть добралася до електричних щитків, які люди намагаються обходити стороною. Всі мешканці 5-го поверху, навіть до 4-го дійшло. Мешканці, хто куди зміг, десь на 1-й поверх, до знайомих, до сусідів переселилися, поки там в принципі, неможливо проживати, тому що там залито все. Там же ж не було виборочно, що там залити, там не залити. Пожежники рятували, як могли. Наразі, кажуть мешканці гуртожитку, від керівництва коледжу жодної реакції. Розповідають, приїздила комісія, оцінила збитки та говорити про їх ліквідацію не змогла. Натомість люди готові самі відновити дах. Але відповідного дозволу від вузу також не можуть отримати. Тож скільки ще часу змушені так жити, поки не знають.